В Україні набирають популярності фестивалі повітряних куль. Наймасштабніший відбудеться незабаром в Кам'янець-Подільському. Там квитки на подію розлетілись за півроку до початку. Тим, хто не зміг відвідати фестиваль, власники аеростатів пропонують повітряну прогулянку над містом. Однак в бажанні побачити краєвиди з висоти пташиного польоту люди часто забувають про безпеку. Наша Вероніка Орлова поспілкувалася з дніпровськими повітроплавцями. Кадри дніпрянин Максим зафільмував під час своєї першої прогулянки на повітряній кулі. Розповідає, політ отримав як подарунок на день народження. Впечатлення просто незабываемое. Это было очень круто, это было очень красиво, это было классно. Мы взлетели с Фрунзенского и долетели почти до Новомосковска. Та такий маршрут в Дніпрі, кажуть пілоти, рідкість. Над городом мы практически не летаем, мы можем взлетать где-то на окраине города. Большая часть маршрута проходит за городом, над полями, над там, лужайками какими-то. Все через те, що повітряні кулі не мають керма. Двигун в аеростаті також відсутній, пояснює Максим. Шар вліво-вправо не управляється, тільки по висоті, тому, ісходя з направлення вітру, вибирається місце старту. Під час руху над містом і при різкому пориві вітру літальний апарат ризикує спричинити повітряну ДТП. Місце посадки, як і місце фінішу, обирають в залежності від напрямку вітру. Тож, якщо пілот каже, що порив засильний і шар в небо здійнятися не зможе, не намагайтесь напроситись на політ. За повітряним простором регіону пильнують експерти командування «Схід» та «Украероруху». Авіаційні аварії розглядають фахівці Державного бюро розслідувань цивільної авіації. Ми бачимо аеропорт і диспетчерську зону. Вона простягається від земної поверхні до висоти 750 метрів абсолютних. В цьому районі користувачі повітряного простору обов'язково повинні подавати заявку на використання повітряного простору. Поза цих меж, каже Роман, літальні апарати можуть вільно пересуватись до висоти 450 метрів. Якщо аеростат виконує польот над найвищою перешкодою в радіусі 600 метрів від цього аеростату на висоті 300 метрів і вище, то це безпечно. Згідно авіаційних правил. От. Якщо ж ні, то це вже можна розглядати як порушення і можна притягнути до відповідальності таких спеціалістів. Засада наступна – не соромтесь перевіряти документи повітроплавців та зважайте на важливість первинного інструктажу. Во-первых, ні при яких обстоятельствах не хватайтесь за вот эти вот резинові шланги. Это газ. Важливо також слідкувати за власним самопочуттям. Може вам, ну, не знаю, что-то вот надо будет срочно там помощь какая-то, или, а в небе какая помощь? Максимум аптечка, которая, да, она укомплектована, все, но мы же не медики. Приземление аэростату відбувається с такой швидкістю, как у парашютиста, тож. Во время посадки, когда я скажу, сейчас будем садиться, ваша задача – присесть в корзине. Земля приближается, естественно, будьте готовы к какому-нибудь толчку. Если вдруг будет ветер, корзину может положить, потащить по земле. Это нормальная штатная ситуация. Ваша задача – просто держаться. Як запевнили експерти «Украероруху», з початку року в нашому місті не було жодного випадку падіння аеростату. Вероніка Орлова, Таїсія Скрипник, Сергій Файзулін та Андрій Лисенко. Новини на Д1.